Езоп, мурашки і цикада. Мурашки взимку сушили на сонці вогке збіжжя. Коли до них підійшла голодна цикада і попросила, щоб їй дали їсти, тоді вони спитали її, чому вона не заготувала собі харчів улітку. А вона їм: «Мені все було ніколи, я співала». На це мурашки, сміючись, відповіли: «Якщо ти співала влітку, то потанцюй узимку». Не слід зневажати нічого, щоб згодом не довелося шкодувати.